Пожалуйста, да, так само. Добре. Розглядається апеляційна скарга товариства з обмеженою відповідальністю «Овеська Буд» за заступника прокурора міста Києва на рішення Суворівського суду міста Києва від 4.10.2016 року, справа 910.11.164.16 за позовом громадської організації «Харчувати наші дні» Національного природного парку Голосіївський до Київської міської ради товариства з обмеженою відповідальністю «Овеська Буд». Третя особа без самостійних умов на предмет створення перевіду до Міністерства екології та природних ресурсів України, Київське комунальне об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ-Зеленбург, Міжнародна благодійна організація «Екологія права людина», третя особа без самостійних умов на предмет створення на стороні відповідачів, Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Департамент міського благоустрою та збереження природного середовища за участю прокуратури міста Києва про визнання договору оренди земельної ділянки у дійсні. Справа слухається полонянно, головуючи Тищенко Тарасин Гончаров. Відповідно до протоколу повторного автоматизованого розподілу судової справи між суддями від 25.01.2017 року, у зв'язку з перебуванням головуючого судді доповідача Майданевича на лікарняному, визначено новий склад суду головуючого Тищенко і Унікова Тарасенка. Ухвалою Київського апеляційного господарського суду від 27.01.2017 року апеляційної скарги та вироку з обмеженою відповідальністю Овеська Буд та заступника прокурора міста Києва на зазначене рішення прийнято до провадження у визначеному складі. Відповідно до протоколу автоматичної зміни складу колегії судді від 15.02.2017 року у зв'язку з перебуванням судді Іонікової у відпустці визначено зазначений склад суду остаточний, головуючий суддя Тищенко, судді Тарасенко Гончаров. Скажіть, будь ласка, немає відмови складу суду у присутніх судді? Немає. Значить, суд з'ясовує явку сторін. Хто у нас з'явився? Позивач, громадська організація «Харчувати наші дні». Адвокат Захарченко Сергій Павлович. Добре, перевіримо. Повноваження, сідайте, будь ласка. Національний природний парк Голосіївський. Є представник від позивача 2 Архітянська Катерина Васильівна. Є на підставі довіреності, яка є матеріалом склону. Добре. Київська міська рада, відповідач. Відсутня Київська міська рада сьогодні? Так, відповідач був відсутній, ще не сповідомлений. Повідомлена, вона не скористалася своїм правом. Розуміло. Товариство за межами відповідальності Олеся Буд, представник є? Представник Тонька Привода, де він смотрел справу. Представник Галка Андрій Васильович, де він Міністерство екології, природних ресурсів України. Представник Міністерства екології та природних ресурсів України Іванюк Наталія Володимирівна, яка діє на підставі довіреності, яка міститься матеріалах справи. Київське комунальне об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень. Місто Київ Зеленбург. Є представник? Відсутній. Міжнародна благодійна організація «Екологія права людина», яка була залучена ухвалою. Немає, так? Але вона, ця особа повідомлена належним чином. Так, Департамент земельних ресурсів, виконавчий орган Київської міської ради. Також не з'явився. Департамент міського благоустрою та збереження природного середовища. Не з'явився, так? Так, прокурор. Прокуратура міста Києва скаржено сьогодні. Значить, відповідно до 22 статті ГПК України, сторони користуються рівними процесуальними правами, сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що вимагають в ході судового процесу, заперечити проти клопотання доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду, встановлено цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими їм цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними їм процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав охоронюваних законом інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи, позивач вправі до прийняття рішення по справі збільшити розмір позовних вимог за умови дотримання встановленого порядку досудового регулювання спору випадках, передбаченого статтею 5 цього кодексу, в цій частині відмовитись від позову,
або зменшити розмір позовних вимог. До початку розгляду господарським судом справи по суті позивач має право змінити предмет або підставу позову шляхом подання письмової заяви. Відповідач має право визнати позов повністю або частково, а також має право до початку розгляду господарським судом справи по суті подати заключний позов. Господарський суд не приймає відмову від позову, зменшення розміру позовних умов, визнання позову відповідачем, якщо ці дії суперечать законодавству або порушують чиї-небудь права і охоронювані законом інтереси. Також, згідно 20 статті ГПК України, сторони мають замінити відвід складу суду. Зрозуміли права? Так. Чи є клопотання до початку судового засідання? Слухаємо. Позивай спочатку. Немає. Від цих, так? Так, відповідач. А весь табу є клопотання? Немає. Від третіх осіб. Немає клопотання до початку. Чи то у нас надійшло клопотання від прокуратури міста Києва, ви можете його озвучити, будь ласка, надійшло за клопотання, ми надіслали. Так, ваша честь, клопотання. Оскільки одним із доводів апеляційної скарги ТОП «Вестибут» є те, що відсутні правостановчі документи на земельну ділянку площею 2,6495 гектарів, що розташована за адресою Столичне шосе Урочиця-Бичок, ділянка 1, ну, тобто спільна земельна ділянка, що є предметом позову у даній справі. На думку ТОП «Вестибут», вказана земельна ділянка не перебувала у приватній власності, постійному користуванні чи в оренді у будь-якої особи, жодних прав у будь-якої особи на неї не існувало. У зв'язку з цим нами зроблено запит до комунального підприємства лісопаркового господарства «Конча-Заспа», чи є в них матеріали лісовпорядкування, чи будь-які документи правоустановлюючі на цю земельну ділянку. Саме станом на момент прийняття указу президента України від 27.08.2007 року про створення національного природного парку Голосіївського. На що було отримані відповідні матеріали, і згідно з ними, відповідно картографічними матеріалами, спільна земельна ділянка все ж таки входила до складу земель, що є у користуванні комунального підприємства «Київзеленбуд». Ну, і саме відповідно «Конча-Заспа», яке є в структурі «Київзеленбуду». І таким чином ми, посилаючись на позицію Верховного суду з цього приводу, що відповідно до пункту 5 перехідних прикінцевих положень Лісового кодексу України, до отримання правоустановлюючих документів на земельні ділянки, що зайняті лісами, матеріалами, що підтверджують право користування на цій земельній ділянці у відповідних лісокористувачів, є матеріали лісовпорядкування. І керуючись статтею 22 Господарського процесуального кодексу України, просимо долучити ці матеріали до господарської справи. Причому наголошую, що представник «Київзеленбуду» під час розгляду справи у суді першої інстанції неодноразово наголошував, що матеріал лісовпорядкування є належним доказом права користування на спільну земельну ділянку саме за «Київзеленбудом». Однак з позиції лише викладеної в апеляційній скарзі стало відомо, що нібито ці матеріали відсутні матеріали справи. І оскільки прокуратура не є ініціатором позову, ми вже звернулися на стадію апеляційного провадження за отриманням цих матеріалів і одразу їх надали до суду. Тому прошу долучити. Будь ласка, ви приймали участь у суді першої інстанції? Так, ваша честь. Рішення зазначене за участю прокурора. Так. Ти, будь ласка, ви зверталися, коли слухали справу перед судом першої інстанції з відповідними запитами? Справа в тому, що представник «Київзеленбуду» на одноразових судових засіданнях казав, що він надав матеріал лісовпорядкування, він зазначав ці ж положення, пункт 5 прикінцевих положень Лісового кодексу України, і казав, що це їх земля. Однак, ну, підтвердити це за позицією другого апелянту, ну, тобто першого, чи як там вважається, ТОП «Вестибуд», що немає ніяких доказів, що підтверджують право користування кого нібито на цю земельну ділянку. Що ми і перевірили, і вже надали. В процесі розгляду судом першої інстанції вам хтось заважав звернутися з таким запитом? Ваша честь, справа в тому, що була впевненість у тому, що ці матеріали вже надані. І тому вам хтось заважав? Ви написали заяву про ознайомлення з матеріалами справи? Ви знайомились з прокуратурою чи ні? Ми знайомилися, і ще хочу зазначити, що ці матеріали, які звернули, надані ці пояснення, де він посилається на пункт 5 прикінцевих положень, надані безпосередньо перед винесенням вже рішення суду, тобто в останній момент. Зрозуміло.
Зрозуміло, ваша думка. Так, яка буде думка сторін щодо залучення зазначених доказів до матеріалу справи? Позивач. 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 Я вважаю, що дане клопотання прокурора набирає задоволення, ми це не вирішили. Хочу тільки маленьку ремарочку ще зробити стосовно суду першої інстанції. В суді, як на мене, я теж пам'ятаю це питання, воно в суді не виникало якихось сумнівів з приводу того, що де знаходиться, у кого користування знаходиться земля. Тому і навіть відповідачі з цього приводу теж ніяких сумнівів не висловлювали. Ці сумніви або якісь обґрунтування апелянти з'явилися саме в апеляційній скарзі, тому, як на мене, саме зараз, а не раніше, прокурор має таку можливість заявити клопотання, тому що документи необхідно доручити. А яка думка від попереднього? Попереднього задоволений даного клопотання, оскільки прокурор не навів жодних доказів на можливості подання вказаних документів судді першої інстанції. І в першу чергу собі зазначити, що Київ Зеленбут і прокурор брали участь в розгляді справи судді першої інстанції, знайомились з матеріалами справи. Оскільки немає доказів неможливості подання, ми вважаємо, що дане клопотання не підлягає задоволенню. Ваша думка. Чому та третя особа Міністерства екології та природних ресурсів? Ваша честь, заперечень немає. Так, а департамент? Ваша думка. Департамент міського благоустрою збереження природного середовища. Їх немає. А, немає. Нацпарк і міністерство. Так, значить, судова колегія залучає до матеріалу справи дані документи, але правова оцінка буде надана при прийнятті постанови. Зрозуміло. Так, ще кого питання до початку судової сесії? Будуть у сторінці? Немає. Яка думка сторін щодо розпочати слухати справу за відсутністю сторін, які не з'явилися? У нас відсутня відповідач. Міська рада відсутня та третя особа. Позивач, будь ласка. Позивач, ваша честь, як на мене можуть бути процесуальні якісь моменти, пов'язані з тим, що в нас, по суті, відсутні дві третини учасників судового процесу? Я хотів би, тільки я не зовсім зрозумів, чи послухав, якщо є від цих шести осіб повідомлення про те, що вони належним чином обізнані з приводу засідання, то я не заперечую. Давайте зараз ми з'ясуємо, хто у нас отримав всі повідомлення, надійшли повідомлення про вручення. Так, так. Всі надійшли повідомлення про вручення, а сторони не скористувалися своїми правами. Не заперечую. Тим міська рада взагалі не цікавиться цих справах. А решта вони висловилися. Не заперечуй. Так. Добре. А ви стабуйте, будь ласка, ваша честь. На розпустуру ваша честь. Не заперечуй. Міністерство екології. На розпустуру ваша честь. Прокурор. Вважаю за можливе розпочати розв'язку. Значить, судова колегія постановила, розпочинаємо слухати справу. Ми зараз послухаємо позивача. Потім вирішимо далі, як працювати. Будь ласка, позивач один. Ми слухаємо ваше, давайте спочатку. Ви звернулися до суду. Ми звернулися до суду. Чому порушення ваших прав? Порушення прав полягає в тому, що ця земельна, що вирішення питання про надання в оренду відбувалось без громадського обговорення, тобто без врахування думки громади Голосіївського району. Громада Голосіївського району є членами нашої організації. Згідно статуту, який є в матеріалах справи. Будь ласка, можна з самого початку. В якому році, що було зроблено, що ви не погоджуєтесь? Що було передано в оренду? Зараз буде передано заяву. Наша позовна заява закінчується прохальною частиною з приводу того, щоб визнати недійсним договір оренди земельної ділянки площею 2,6495 га в кадастровий номер 8900 2.92.119.0063
розташовано в Голосіївському районі міста Києва на Станичному шосе в Очищі Бідчок, ділянка 1, що був укладений 28.10.2010 року між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю АВСКА «Робот» за реєстраційним номером 79-6-00-791. Крім того, ми просили зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю АВСКА «Робот» повернути за актом прийому передачі земельну ділянку, про яку відомості, про яку я тільки що назвав, державі в особі Національного парку Голосіївський, і в якому вона була передана в користування. Крім того, просили стягнути з відповідачів солідарно на користь позивача 2 судові відразу суми 3445 гривень, залучити в якості третьої особи Київ-Зеленбург, залучити також в якості третьої особи Міністерства екології та природних ресурсів України. Ці позовні вимоги ми мотивували тим, що спільний договір, про який я тільки що сказав, 28 жовтня 2010 року, був укладений з порушенням норм діючого законодавства і всупереч тим нормативно-правовим актам, на підставі яких є відповідні уточнення з цього приводу. Я маю на увазі, що згідно указу президента України про створення Національного природного парку Голосіївський від номер 986 від 27 серпня 2007 року номер 794/2007 був створений Національний природний парк Голосіївський, і до складу земель, які були користування, входила в тому числі і земельна ділянка Малика, на якій розташовано урочище Бичок. Під час вирішення питання щодо передачі в оренду та підписання цього договору оренди не були, як я зазначив на самому початку, проведені громадські слухання, не була врахована думка громади з цього питання. Крім того, підпередачі не взяли до уваги, що ця земельна ділянка є, відноситься до категорії земель природно-заповідного фонду, а у зв'язку з цим і встановлений зовсім інший порядок вирішення питань щодо або відчуження, або передачі в оренду. Ці факти були нами доведені в суді, я маю на увазі, до кого відноситься ця ділянка. І згідно відповідно до картографічних матеріалів, це питання було також доведено і вирішено, що вона входила до складу парку. Крім того, не була проведена експертиза на предмет можливості передачі саме такої земельної ділянки в оренду. Під час розгляду справи судді на першій інстанції факти, про які я зараз сказав, були доведені, і, як на мене, суд правильно проаналізував цю ситуацію і не прийняв законне рішення за виключенням одного моменту, з яким ми погодились, і про нього йдеться в апеляційній скарзі прокуратури міста Києва. Вкратце, коротенько, мабуть, така позиція. Будь ласка, ви звернулися про визнання недійсним договору оренди. Які норми чинного законодавства на момент укладання цього договору було порушено? Жорстко з укладання цього договору. Я можу просто зачитати, тому що
На мою заяву не потрібно, ми можемо відкрити і зачитувати, але ви повинні зазначити, який новий закон порушив цей договір. Я читав рішення. Стаття 7 закону України про природно-заповідний фонд. Була порушена і... Основні тезиси, от рішення суду зазначило, не розроблявся проєкт землеустрою, це ви, ваше позива зазначає. Далі. Так. Тобто ви стверджуєте, що проєкт землеустрою не розроблявся, так? Так. Ще? Крім того, порушена стаття 20 цього закону про природно-заповідний фонд. Порушена частина перша статті 150 земельного кодексу, де передбачено, що до особливо цінних, що ці землі відносяться до особливо цінних земель і є природно-заповідним фондом. Крім того, порушені приписи статті 116 земельного кодексу України. Тобто відсутнє рішення про передачу, так, як вам сказали? Так. Тобто земельна ділянка передавати без рішення Київського міського ради? Звісно. Це все, так? Можна ж говорити про статті 123, 124. Це використовувача і погодження Верховної Ради України. 142, 149 може застосуватися. Добре, зрозуміло. Є питання до представника, чи ви хочете щось додати? Да, у нас два представники. Так, ваша честь, я тільки я підтримую все те, що сказав мій колега, бо це був наш спільний позов. І я так коротенько хотіла б зазначити тезис на вимоги наші і підстави, на які ми посилалися. Ми казали, коли ми просили суд в позові визнати договір оренди від 2010 року, саме про цей договір я кажу зараз, недійсним, то ми говорили про те, що, по-перше, він був укладений за відсутністю відповідного рішення органу місцевого самоврядування, оскільки було рішення Київської міської ради про укладання договору, але закон, в законі зазначено, що повинно передувати укладання договору, повинно рішення саме про надання в оренду земельної ділянки. І відбулася така підміна понять, яку відповідачі потім використовували для відстоювання своєї позиції. Ми говорили про те, що проблема була в тому, що на момент і на момент укладання цього договору, і на момент подачі позовної заяви межі Національного природного парку Голосіївський не визначені. Тобто був відсутній відповідний проєкт і затверджений відповідним чином для того, щоб можна було будь-кому посилатися на це як на основу для того, щоб казати про те, чи відноситься будь-яка земельна ділянка, не тільки та, яка була предметом оренди спільного договору, а будь-яка ділянка, яка входить до складу Національного природного парку Голосіївський згідно з указом президента. І ми посилалися на обґрунтування своїх вимог, ми посилалися на закон про природно-заповідний фонд, який дає відповідь, яким чином потрібно поступати, коли є невизначеність меж земельних ділянок, як це сталося в цій ситуації. І ми посилалися на те, що якщо так сталося, що межі відповідним проєктом не визначені, то потрібно користуватися нормою 7 статтею закону про природно-заповідний фонд, яка каже про те, що до визначення меж об'єктів природно-заповідного фонду слід користуватися матеріалами створення. І ці матеріали, які матеріалами створення Національного природного парку Голосіївський. Це результат роботи, яка передувала саме безпосередньо виданню указу президента про створення Національного природного парку. Велася певна робота, аналіз, узгодження, і в підсумку в цих матеріалах створення, які, до речі, були затверджені і Київською міською радою,
там було зазначено, які саме землі увійдуть до складу парку. І на підставі у цих матеріалів був виданий указ президента. Але у зв'язку з тим ми вже надавали, Національний природний парк Голосіївський вже надавав суду першої інстанції і суду апеляційної інстанції при розгляді апеляційної скарги на ухвалу суду першої інстанції інформацію щодо причин, за яких з моменту створення Національного природного парку Голосіївський досі цей проєкт не був зроблений і затверджений. Це, до речі, є одним із мотивів апелянтів, які в апеляційній скарзі на рішення зазначили, що нібито ніхто не заважав Національному природному парку цей проєкт розробити, затвердити, щоб не було ніяких питань. І коли ми розглядали справу в першій інстанції, а потім деякі аргументи з боку відповідачів перекочували вже в їх апеляційну скаргу, там є такий момент, коли відповідачі протирічать самі собі, бо вони пишуть спочатку, що межі парку нібито визначені, бо вони виділені в натурі, є дані в кадастрі. І тут же вони пишуть, що оскільки немає цього проєкту, який затверджений належним чином, тобто, то і казати про те, що ця земельна ділянка входить саме до складу парку, теж не можна. Тому оце питання і було одним з тих, які суд для вирішення спору повинен бути, ну, повинен був розглянути і дійти до певних висновків. Ну, поки що у мене все, потім, мабуть, ми будемо вже розглядати. Є питання у вас? Є ваше. Ну, у нас по черзі відповідав спочатку представник позивача 1, потім позивача 2. У мене відповідне питання до представника позивача 1. У своїй промові ви зазначили, що було порушено ваше право, оскільки ви є громадською організацією, яка об'єднує в собі певних громадян, які є мешканцями даної території, членами територіальної громади, і відповідно з ними не було узгоджено виділення даних земельних, не було проведення громадських слухань, так ви зазначили. Скажіть, будь ласка, чим передбачено проведення громадських слухань при виділенні земельних ділянок? Перше, Ваша честь, хочу зазначити, що в томі першому аркуші справи 61-64 знаходиться відповідна копія статуту громадської організації «Харчувати наших дітей». Цим документом передбачена мета створення цієї організації, передбачені завдання, права та обов'язки. З огляду на цей документ можна стверджувати, що громадська організація має право виступати в судах, в тому числі в якості позивача, щодо захисту прав та законних інтересів громади Голосіївського району, членів цього громадського об'єднання, які входять до його складу, і саме цим правом користуватися. В чому було порушено право, верніше, чим підтверджується ще можливість цієї громадської організації звертатися з таким позовом до суду? Тим, що з громадою не було узгоджено це питання договору оренди. Це обов'язкова умова, і про цю умову зараз я, якщо трошки десь подивитися, напевне, я скажу, що законодавством це передбачено, узгоджено саме з громадою, саме вирішення цього питання. І це питання якраз не було виконано, це зобов'язання не було виконано відповідачами, в тому числі нового штабу. І таким чином були порушені права громади щодо можливості користування цією земельною ділянкою, відвідування цієї земельної ділянки і таке інше. Саме в цьому полягає нехтували думкою цієї громади. Ну не можуть люди, якісь юридичні особи, вчиняти що завгодно на земельній ділянці, якщо немає згоди людей, які живуть, які є фактично власниками цієї земельної ділянки. Це власність народу.
тому числі громади Голосіївського району міста. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, є матеріали справи, наявні докази того, що були порушені таким, як ви вказуєте, чином права саме членів вашої громадської організації? Я вважаю це запитання риторичним, оскільки земельна ділянка знаходиться на території Голосіївського району. Саме про громаду Голосіївського району. Членів нашої організації. Не стосується порушення права, саме членів організації. Звісно, члени нашої організації – це в тому числі і мешканці Голосіївського району. А докази цього є матеріали справи, що членами вашої організації є мешканці відповідної території? Ваш честь, я думаю, що в нас зараз може виникнути така ситуація, що принеси там довідки, що ти не був одружений на жінках всієї України, щоб довести, що ти не одружений. Я хочу сказати, що в цьому немає необхідності, добре, оскільки це загальновідомий факт. І що тут є? Ні, я веду логіку до чого. Ви звернулися з позовом, відповідно, ви вважаєте, що було порушено якесь право. Оскільки порушено було певне право, воно було порушено певних громадян, члени якої є ваша організація. Тому в мене виникає наступне запитання. Я вибачаюсь, я би хотів трошки ще доповнити свою відповідь. Я хочу сказати, що якби у відповідача дійсно були бажання з'ясувати, хто там входить і де проживає, де мешкає до нашої організації, я думаю, що ми це могли зробити, якщо не було б це якихось протиріччя законом про інформаційні дані. А так цього питання не виникало, воно зараз виникає, ну так я відповів. Дане питання так виникає, оскільки це обов'язок позивача довести, що його право є порушено. Тому в мене виникає наступне запитання. У випадку задоволення ваших позивних вимог, яких ви перелікували на початку своєї промови, скажіть, будь ласка, чи поновлено порушене право зазначених осіб? Не зрозумів. Задоволення позову, про яке позивні вимоги, які вказували позивні заяви, їх задоволення, чи відновить порушені права? Звісно. Так. Все, до іншого є ваше. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що відповідачем один не приймалося, це Київська міська рада, не приймалося рішення щодо передачі земельної ділянки. Оскільки ви зазначили, перед тим, як укладається договір, приймається рішення про передачу земельної ділянки. Скажіть, будь ласка, а чим передбачена форма прийняття рішення Київської міської ради? В якій формі вона має виглядати? Як волевиявлення? Волевиявлення міської ради, у якій формі воно має виглядати? Я думаю, що законом про самоврядування, бо це Київська міська рада є органом місцевого самоврядування, який працює від імені всієї громади через депутатів Київської міської ради і відповідно виносяться рішення згідно з регламентом і оформлюється. Аналогічно такому, я вам відповім так, що рішення повинно бути оформлено аналогічно тому, в якому вигляді є рішення про укладання договору оренди, якщо вас це задоволить. Бо я не є фахівцем в цій галузі. А скажіть, будь ласка, а коли все ж таки стало відомо вам, як парку, про порушення свого права саме міської ради і того власне? Це питання ми обговорювали ще під час розгляду справи в першій інстанції, оскільки саме ви ставили питання про те, щоб відмовити, щоб суд відмовив задоволені позивних вимог позивачу 2, тобто Національному природному парку Голосіївський, у зв'язку з тим, що всі строки позивної давності були нами пропущені. Тому при подачі позивної заяви ми зазначили, що приводом для звернення до суду стала інформація, письмова інформація, яка надійшла до адміністрації Національного природного парку Голосіївський від громадської організації «Корчуватий наш дім» стосовно вирубок, які відбулися в квітні, якщо я не помиляюся, 2016 року. І після того, коли ми почали з'ясовувати питання, хто і на яких підставах здійснює ці вирубки, нам стало відомо про те, що ця ділянка є
Ні, ми знали, що вона є частиною парку, але з'ясувалося, що ця ділянка надана в оренду товариству з обмеженою відповідальністю. Скажіть, будь ласка, як ви поясните писання директором Голосіївського парку ще в листопаді 2011 року схему, за якою узгоджується межа земельних ділянок? Вона є в матеріалах справи, відповідно до даної... Погоджена ваша честь. Це частина проєктної документації відведення земельної ділянки парку. Відповідно, парк при розробці даної документації повинен був узгодити межі своїх земельних ділянок з усіма суміжними користувачами, в тому числі Столбове Стабу. І даний акт, дана схема погоджує межу між парком і ТОВ АВ «Стабу». Тобто позивач погодив... Тобто позивач, фактично підписуючи даний акт, погодив межу, відповідно до якої наша земельна ділянка не входить в межі парку. Ще в 11-му році, 11 листопада, 11 року даний документ є матеріал справи, навіть розуміє. Тому в мене виникає питання. Як ви можете пояснити, що вам ще в 11-му році було відомо про таку спільну ситуацію? Я можу вам відповісти на це тільки одне. Це питання, яке, на мій погляд, повинні з'ясовувати правоохоронні органи. Бо зараз ви кажете про проміжні погодження, які не дають права визначати, чи входить, чи не входить ця ділянка до складу парку. Але якщо так сталося, я можу сказати, як представник юридичної особи, що у нас інформації офіційної з цього приводу немає, але враховуючи те, що ми звернулися до суду і зараз доводимо, що цей договір є недійсним саме тому, що ця ділянка належить до складу парка і Київська міська рада не мала права розпоряджатися нею, говорить про те, що оце питання ми повинні задавати не представникам парку, бо підписували конкретні люди, які там зараз не працюють. Хай це з'ясовує поліція або прокуратура, бо вони є правоохоронними органами. Ми вважаємо, що оскаржуване рішення прийнято з порушенням норм матеріального процесуального права, зокрема, враховуючи наступне. Як вже було повідомлено до цього, між ТОВ АВ «Стабу» та Київську міську раду було укладено договір оренди земельної ділянки. У 2010 році він діючий договір по цей день. Перед цим був укладений договір 2008 року тої самої земельної ділянки з тим самим кадастровим номером. Відповідно, з укладення договору 2010 року припинив свою дію, був розірваний, про це прямо вказано в рішенні Київської міської ради, договір 2008 року. Фактично, відмовляючи позові в своєму оскарженому рішенні, суд першої інстанції фактично його задовольнив і визнав недійсним договір 2010 року, і крім того, договір 2008 року, який є припинений з моменту укладення договору 2010 року. Дане право суд скористався своїм правом, передбаченим частиною першої статті 83 КПК України, і визнав пов'язаний, на його думку, договір з предметом спору. В той же час хотів би зазначити, що визнаний судом першої інстанції недійсним договір 2010 року, визнаний недійсним договір 2010 року, жодним чином не пов'язаний з договором 2008 року, оскільки це є окремими правочинами одного з самого земельної ділянки, але вони не пов'язані між собою юридичними наслідками. Таким чином, суд першої інстанції, ухвалюючи відповідне рішення і застосовуючи частину першої статті 83 КПК України, порушив дані вимоги передбачені даною статтею, оскільки визнав недійсним правочин, який, по-перше, є предметом спору, що прямо заборонено даною статтею, а також визнав недійсним правочин договір, який жодним чином не пов'язаний між собою. Відповідна практика підтверджується практикою Верховного суду в апеляційній скарзі нашої зазначені два рішення Верховного суду з цього приводу. Я хотів також зазначити, що правочин 2008 року, як я вже сказав, був розірваний з моменту укладення договору 2010 року. Таким чином суд фактично визнав недійсним правочин, який припинив своє існування на момент винесення рішення. Оскільки даний договір був розірваний достроково, відповідно, наслідками розірвання даного договору
є припинення самого факту існування даного договору. Відповідно, існує практика вибору Верховного суду, яка зазначає, що визнавати розірваний правочин недійсним неможливо, оскільки такий спір є безпредметним. Окрім цього, Пленум Верховного суду у своїй постанові від 6.11.2010 року зазначив, що наслідком визнання правочину недійсним не може бути його розірвання, оскільки це взаємовиключаючі вимоги. Таким чином, суд першої інстанції порушив норму матеріального права і визнав недійсним розірваний правочин. Також хотів би зазначити, що судом невірно визначено предмет договору 2010 року, оскільки суд першої інстанції визначив даний договір як договір про новацію, як вторинне зобов'язання відповідно до первинного договору оренди земельних ділянок 2008 року. Слід зазначити, що, як і будь-який інший договір, договір новації має певні істотні умови. Істотними умовами договору новації є, по-перше, вказівка на зобов'язання, яке підлягає новації, достатньо для ідентифікації. По-друге, до числа істотних належить умова про ціль. Це припинення якісного зобов'язання, встановлення нового. І по-третє, істотною умовою є позначення нового зобов'язання. Таким чином, з моменту, коли створені досягли згоди щодо укладення, щодо істотних умов договору, договір вважається укладеним. Оскільки договір 2010 року є окремим правочином, що також встановлено адміністративними судами в справі 267-23-11-26-70 за позовом обличчя прокурора. Окрім того, даним договором не передбачено заміну первісного зобов'язання на якесь інше зобов'язання, оскільки і той, і інший договір є договором оренди, це одне і те саме зобов'язання, однієї і те саме земельної ділянки. Тобто предмет договору повністю збігається, а тому вони не можуть бути похідними один в іншому. Крім того, договором 2010 року не передбачено припинення договору 2008 року, що також виключає визнання даного договору договором про новацію. Крім того, хотів би зазначити, що судом першої інстанції безпідставно встановлення порушення порядку передачі земельних ділянок. Так, суд першої інстанції вказав, що відсутнє рішення Київської міської ради, на підставі якого укладався відповідний договір. Хоча матеріал справи і сторонами, в принципі, не заперечується, що міською радою було прийнято рішення в межах своїх повноважень, що також підтверджено судами адміністративної юрисдикції посадженої мною в справі. Вказано від 2009 року, вказано, що міська рада приймає рішення про укладення з товариством відповідно договору оренди земельних ділянок. Крім того, висновок місцевого... Давайте спочатку. От ви звернулися до Київської міської ради щодо отримання зазначеної земельної ділянки. Які рішення були? Ви звернулися з заявою. Коли ви звернулися з заявою? Коли було рішення про передачу в оренду, про погодження місця розташування? Чи було таке рішення? І давайте, будь ласка, зазначити. Ваша честь, якщо почати історію даної земельної ділянки від початку... Підстави надання в оренду земельної ділянки. Земельна ділянка була відповідно подана заява про відведення земельної ділянки, була отримана згода заступника міського голови на той час про розробку проєкту відведення земельної ділянки. Відповідно, міська рада ухилялася від виконання своїх зобов'язань щодо передачі земельної ділянки. Був розроблений відповідний проєкт, він відносився на сесію. Була визнана розробку? Так, звичайно, він є матеріал. Рішення є Київської міської ради чи ні? На той момент це був рішення міського голови. Тоді за встановлений поряд. Ще що? Чи було передбачено, що не потрібно було рішення Київської міської ради, рішення власника? Ваша честь, тимчасовим порядком передачі земельних ділянок в оренду передбачалося, що міський голова, оскільки поєднує в собі посаду відповідно голови Київської міської адміністрації та посадової особи органу місцевого самоврядування, приймав особове рішення про передачу, про надання згоди на розробку проєкту землеустрою на той час. Відповідно, міська рада ухилялася від прийняття відповідного рішення і в цілому порядку, не за позовом ТОВ «Вестабуд», було визнано укладеним договір земельної ділянки. На той час це була досить розповсюджена практика, коли визнавалися договори укладеними. Так, воно набрало законної сили, в подальшому воно оскаржувалося і було скасовано. Але до того моменту, коли дане рішення суду було скасовано, оскільки там справа розглядалася в різних районах і різними ланками, в 2010 році був укладений договір оренди земельної ділянки на підставі рішення Київської міської ради 2009 року. Тобто міська рада в 2009 році прийняла рішення,
про укладення договору і був укладений в межах чинного законодавства договір оренди 2010 року, який зараз і оскаржується. Тобто є рішення просто про передачу в оренду, да, земельного проєкту? Немає рішення про укладення землі, про укладення договору. А про погодження проєкту землі? Так. Так, я поясню ще. Відповідно до земельного кодексу чинної редакції на момент прийняття оскарженого рішення було передбачено, що земельна ділянка проходить, точніше, підлягає державній експертизі саме проєкту відведення земельної ділянки. Дана документація підлягала державній експертизі, це вірно. Але оскільки земельна ділянка на момент укладення договору 50-го року фактично існувала, оскільки мала відповідні межі, була зареєстрована і на дану земельну ділянку існував договір оренди, то відповідно не розроблявся проєкт земельного устрою, а розроблялася технічна документація щодо складання документу, що посвідчує право на земельну ділянку. Такий порядок на той момент був передбачений Земельним кодексом України, оскільки межі земельної ділянки були встановлені в натурі і її цільове призначення не змінювалося. Відповідно, дана технічна документація є знову ж таки в матеріалах справи, і вона не підлягала державній експертизі, оскільки Земельний кодекс визначав вичерпний перелік, коли проводиться державна експертиза. Є питання? Так. Сьогодні час почувати на землі. Є декілька запитань. По-перше, я хотів би дізнатися, то Олесь Кабуц ознайомлений зі статутом громадської організації «Працювати на змін», який знаходиться у нас в тому першому наркошу справи 61-64. Ні. Не ознайомлений. Скажіть, якщо вам невідомий зміст цього документу, ви не знаєте про мету створення, про завдання, які поставлені перед цією організацією, про її права та обов'язки, чим ви можете обґрунтувати свої твердження з приводу того, що ця організація не мала і не має права звертатися з таким позовом до господарського суду? Я зрозумів, що запитання. Оскільки громадська організація є юридичною особою, відповідно, в межах господарського судочинства розглядається спори між юридичними особами та загальними правилами, громадська організація мала надати докази того, що були порушені права саме їх членів організації з відповідним переліком, з відповідним місцем проживання, щоб ми розуміли, що порушуються права саме даних осіб і що дані права захищає дана громадська організація як права своїх членів. Оскільки цього не було наведено, ми вважаємо, що відповідна громадська організація «Працювати на землі» не довела, що в неї було порушено якесь право. Якщо я правильно зрозумів, усно озвучення відповіді на це питання в суді першої інстанції і сьогодні для вас замало, вам потрібно було б мати якийсь письмовий документ, щоб ви могли сказати, так, от тепер, зараз ви маєте право звертатися. Вибачте мене, будь ласка, я не розумію суті запитання, оскільки, дякую, ваші місце територичні якісь зміст. Дозвольте я, якщо... Дивіться, будь позвольте. Я хотів відповісти на запитання. Ми маємо на увазі, що якщо ви стверджуєте, що порушується інтерес саме вашої організації і саме членів громадської організації, то достатнім доказом, на нашу думку, для суду, що є дійсні порушення прав і охоронюваних законом інтересів, є саме список членів громадської організації і підтвердження того, що вони проживають на цій території, так як ви стверджуєте. Ми нічого додатково не вимагаємо. Тобто, я сам про це і казав. Я розумію, список був? Звичайно, ми про це в суді першої інстанції наголошували і говорили про це в своїх запереченнях до позову до законних пояснень неодноразово. Як ви вважаєте, наявність в матеріалах справи, документів, які підтверджують реєстрацію цієї організації, і, зокрема, інформація, яка там зафіксована, що реєстрація відбувалася в Олексіївському районі, цього недостатньо для того, щоб говорити про те, що громада, громадська організація, дана громадська організація, представляє інтереси громади Голосіївського самоврядування, де знаходиться Волочище Бучок. Ні, я вже все недостатньо. Оскільки це є лише підтвердженням факту реєстрації громадської організації. Хто може бути членом даної громадської організації, я не знаю. Ви сьогодні говорили про
деякі питання, які пов'язані з передачею того, земельних ділянок в оренду, про якийсь порядок, який був встановлений на певний період часу. У мене в зв'язку з цим є таке запитання. Скажіть, а чому договір оренди, про який теж йдеться в судовому рішенні, від 1.07.2008 року не був підписаний від імені орендодавця, тобто від імені Київської міської ради? Це том 2 арпис справи 42-49. Я думаю, що вам очевидно вже відомо, оскільки я вже говорив про те, що договір укладався в судовому порядку, то відповідно не передбачав підпису іншої сторони. Ви можете назвати норму закону, яка обґрунтовується така ваша позиція, що договір не обов'язково підписувати орендодавця. Тому що десь там ще якісь бумаги склали, там написано, що він все згоден брати щось там в оренду, а на самому договорі підпису його не повинно бути. І немає. То підставити чого реєстрованого? На підставі рішення суду. Правоснове, що документом було рішення суду, так? Які потім, як і рішення Голосіївського суду, було стосовно. Давайте. Наступне запитання стосується такого моменту. Частиною першої статті 654 Цивільного кодексу України передбачено, що зміни або розірвання договору вчиняються в такій самій формі, що й договір, що змінюється або розірвається. Будь ласка, чи був укладений такий договір між КМР та Київською міською радою театру Алистабу щодо договору оренди від 01.07.2008 року. Якщо так, то що це за договір? Я не знаю, як це питання. Можливо, так, а можливо, ні. Думаю, що договір був розірваний в односторонньому порядку за ініціативою міської ради, таке право передбачено відповідним договором. Можливо, уточню якраз в контексті. Чому таке питання? Ви стверджували про те, що договір від 2008 року був розірваний. Тоді в мене питання, якими доказами це підтверджується, які докази були надані при розгляді справи в суді першої інстанції, які підтверджують те, що договір від 2008 року був саме припинив свою дію саме в результаті його розірвання сторонами? Дуже просто. По-перше, рішення міськради 2009 року пунктом 4 передбачено, що з моменту державної реєстрації договору 2010 року припиняється дія договору 2008 року, і відповідно департамент земельних ресурсів знімає з реєстрації даний договір. Оскільки паралельне існування двох договорів оренди одної та самої ділянки неможливо, в принципі, відповідно до чинного законодавства, попередній договір був зняти з реєстрації, що має наслідок припинення таких відносин, який був зареєстрований на договір. Я прошу колегу все ж таки мені відповісти конкретніше. Чому? Тому що зараз я не хочу тут влаштовувати якийсь іспит, але ми всі тут розуміємо, що поняття розірвання договору і припинення зобов'язання – це трошки різні речі. І є щось є підставою, щось є наслідком. Ви кажете зараз про наслідки. Зараз, коли відповідаєте, а коли ви озвучили свої аргументи і сказали, що договір був саме розірваний, тому я прошу вас вказати нам, якими доказами підтверджує, що припинення відбулося у результаті саме розірвання договору. Так, ви маєте на увазі припинення договору саме у формі розірвання, чи ви маєте на увазі саме припинення як факт? Я маю на увазі припинення в результаті розірвання, бо ви про це казали тільки що суду. Я розумію, так. Знову ж таки, наголошую, що пунктом 4 рішення Київської міської ради 2004 року передбачено, що з моменту, зараз зачитаю навіть, вважати припиненням договору оренди 2008 року, укладений між міською радою та ТОВ «Алистабу». Це зрозуміло. Це підстава. Там йдеться про припинення, про наслідки. Так, тепер ми повертаємося до теорії цивільного права і згадуємо про те, що якщо договір припиняється за ініціативу однієї сторони достроково, то він вважається розірваним. Мій колега, я чому так
ставила свої 5 копійок, тому що мій колега, на мій погляд, поставив правильне питання, бо він процитував норму закону, якою зазначено, що розірвання або припинення, або зміна договору повинна відбуватися в тій самій формі, як і сам договір. Ви нічого не кажете про договір, ви все посилаєтесь на рішення, яке не є договором. Я вас зрозумів, але... Це підстава для укладення договору. Так, тому скажіть, будь ласка, ви ставите під сумнів той факт, що договір є розірваний? Так, тобто, звісно. Тобто фактично... Тобто, ставити, чого він розірваний? Або якщо він розірваний. Ваша честь, це договір був розірваний в адміністративному порядку за ініціативи Київської міської ради, оскільки міська рада прийняла рішення про розірвання даного договору. Яким доказом це підтверджується? Я ж вже двічі зацитував рішення. Про розірвання у вас є рішення? Рішення. 29 жовтня 2009 року. Пункт 4. Цитую. Вважати припиненим договір оренди земельної ділянки від 1.7.2008 року номер такий-то укладений між міською радою і АЛЕ «Слобод». Не думаю, що матеріал справи. Ми почули те, що є, да, а потім кожен дає право оцінку. Так, ще є питання? Ще три маленькі питання в мене є. До речі, це засідання Київської міської ради, на яке ви посилаєтесь, і коли було прийнято рішення 532/2601 про новацію. Скажіть, будь ласка, чи приймало участь АЛЕ «Слобод» у цьому засіданні? Я не знаю. В засіданні міськради приймає участь як право депутата, не голова. А тут вирішується ваше питання, яке для вас... Ну, добре. Наступне питання. Як ви вважаєте, чи є обов'язковим до виконання указ президента, який сьогодні? Звичайно. І чи був скасований або хоча б оскаржений цей указ, встановлений в законному порядку? Мені про це не було. Дякую. Немає більше. Я хочу ще повернутися до теми розірвання, не розірвання, а припинення договору від 2008 року. Ви казали, що суд першої інстанції, ухвалюючи рішення, нібито помилково застосував норму про новацію і нібито оцей договір від 2010 року не є наслідком реалізації Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю АЛЕ «Слобод» норми про новації, яка передбачає заміну первісного зобов'язання іншим. У зв'язку з цим у мене питання. От ви посилаєтесь на 532 рішення від 29 жовтня 2009 року, де ви цитували абзац, який стосується припинення дії договору 2008 року. І цим же рішенням, в цьому ж рішенні указано, що оскільки цим же рішенням передбачено укладання договору 2010 року. Так, у зв'язку з цим я хочу вас спитати, якщо рішення Київської міської ради передбачало укладання договору від 2010 року саме з застосуванням новації, і припинила дію договору і зняло з реєстрації договір 2008 року, а ви стверджуєте зворотнє, то скажіть, будь ласка, на підставі якого рішення, якщо це не 532 рішення, одно і те саме, на яке ми з вами посилаємось, може існує ще якесь рішення, на підставі якого був укладений договір 2010 року? Я зрозумів. Відповідаю, по суті, договір оренди 2010 року був укладений на підставі рішення 532. А договір від 2008 року був припинений на підставі якого? На підставі цього рішення. Дякую. Все, так? Сідайте, будь ласка. Оскільки у нас відсутня Київська міська рада, з того, коли я дуже бажаю почути взагалі, що думку з цього приводу зазначено. Розгляд справи вкладається. Зараз ми голосуємо перерив. Дві хвилинки, будь ласка, почекайте прокуратури, ми порадимося на яку дату. Скажіть, будь ласка, прокуратура, як якось забезпечити
повлияти на явку Київської міської ради. Вона і при прийнятті рішення не присутня була, так? В першому засіданні був представниковий, а вже потім на наступному. Може якось не думаю, що це буде. Що взагалі вони так не бажають, так, приймати що? Київська міська рада думає, що це буде більш вагоміший був наш лист, наприклад, мати, чи мухова суді, якщо вони не зробили. Будь ласка, ви знаєте, яким чином зробити все, щоб була якось. Так, зараз хвилинка, почекаємо в коридорі, будемо сходити. Вперед.